Жорстока війна забрала в цих чоловіків багато, але не жагу до життя. Снаряд прилетів крізь землю прямо в окоп, де я сидів. З точки зору логіки, я не повинен був бути живим. Коли ти на протезі, ти можеш стати за руку. Вони вчаться знову усміхатися, ходити і мати повноцінну мету. У мене є в планах залишитися працювати психотерапевтом першого контакту. Я думаю, ні, треба все-таки жити. У мене є ціль – це потрапити в збірну України паралімпійську. Я своїм прикладом показую, що життя не зупинилося. Документальний проєкт «Цілі» у суботу о 15:45 на телеканалі «Дія».